зробити затяжку та відпустити проблеми. Або нажити собі нових. Щороку близько 85 тисяч українців вмирають від куріння. Ще більше починають страждати на серцево-судинні хвороби, імпотенцію та рак легень. Та, незважаючи на ризики, спробувавши цигарку, багато людей стають тютюновими заручниками. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби назбирати поради людям, що хочуть кинути палити. Хай карамельки їдять лучше. Да, це ж для здоров'я ніяк не годиться. Треба утром не піти, не купити цигарет. І все, до вечора потерпіть, а потім вже один день не курив, тоді вже жалко він. Якщо хочеться щось дурне взяти до рота, краще поїсти цукерочку. Стараться просто зрозуміти, що прежде всього вони губять своє здоров'я. И для того, чтобы нормально жить, чтобы дольше прожить, более качественно, и чтобы не было такого, что ты, ощущение, будто ты целуешь не мужчину там, или женщину, а облизываешь пепельницу. Ну, то есть, как бы вот думать в этом ключе, вот, и тогда, я думаю, все получится. Сказал, все, дарую жінці на 50 років, кидаю палити. Ну, все. Силу воли надо мать. Да. Надо мать силу, без этого, наверное, да, и причем, никак. Причем курение, оно вредно особенно для женщин. Они стареют быстрее, когда курят, представляете? Поэтому им нельзя. Мужик, ладно, а женщина, боже упаси. У меня была цель – бросить курить, потому что я курил очень сильно. Просто якось зупинитися, от і все. Ну, тобто це ж звичка просто у людей. А звичка як? Буває таке, що у людей замуже якісь нерви. Тобто з цього вони палять. Або ще щось, або щось сталося у житті. І вони якось стараються це змінити і тому починають палити. Солодке треба їсти, щоб не палити. Ну тоді будуть другі проблеми.